за другу сходинку. Все ж таки для німців Азербайджан це шанс для експериментів. Збірна Німеччини на правах фаворита, можливо, головного фаворита на сьогоднішній день взагалі, якщо ми говоримо про всі збірні. Так, навіть якщо взяти і латиноамериканську зону, навіть якщо взяти сьогоднішню Бразилію, Уругвай, то все ж таки, напевно, Німеччина найстабільніша команда зараз у світовому футболі. І якраз на цьому реноме, на цьому іміджу збірна Німеччина активно розпочала. І вже на 19-й хвилині Шурле, Андре Шурле відкриває рахунок у цьому матчі. Гектор здорово зіграв, не віддавши славну передачу. Ще раз давайте подивимося всю комбінацію. Гектор швидким, різким таким пасом знайшов Шурле. Щоправда, бачимо, що Мірзабеков зачепив м'яч. Але перехопити передачу Гектора не вийшло. І Шурле відкрив рахунок у цій грі. Німці, як завжди, те, що абсолютно властиво збірній Німеччині, продовжувало тиск, і був шанс на 22-й хвилині подвоїти перевагу. Але передача Кіміха не пройшла. От подивимося, чи це пас був, чи все ж таки удар. Ну, але враження таке, що намагався Кіміх знайти. Так, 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 шукав він в цьому епізоді або Маріо Гоміса, або Томаса Мюллера. Але передачу перехопив капітан Рашад Садыгов, і врешті-решт удар не відбувся. Ну а на 31-й хвилині поєдинку сталася подія для всього футболу. Збірна Німеччина пропустила на 31-й хвилині матчу. Збірна Азербайджану забиває ворота німців. Думаю, за комбінацією з флангу пройшла передача на Дмитра Назарова. І Назаров, представник, до речі, другої Бундесліги. Він з Ерцгебірге. Але забиває точно в самісінький кут у голкіпера німецької збірної Бернда Лено. Шансів взяти цей м'яч не було. Відзначаємо травму Мануеля Нойера і відзначаємо те, що виграв конкуренцію Лено у Терштегіна і Трапа. Але недовго грала ця музика азербайджанська. Вже на 36-й хвилині матчу Томас Мюллер знову повернув перевагу німцям. І чинні чемпіони світу вдруге в цьому матчі вийшли вперед. Цього разу Андреа Шюрле знайшов Мюллера. Той розібрався з двома оборонцями і голкіпером. Голкіпер має претензії, оскільки вони зараз завадили один одному і завадили йому, воротарю, зіграти на перехоплення. Що він зупинився і залишив порожніми ворота, в які Томас Мюллер забив другий гол німецької збірної. Так, на 36-й хвилині рахунок став 2-1 на користь німецької команди. Збірна Азербайджану продовжувала шукати щастя біля воріт своїх грізних суперників. І Афран Ісмаїлов, ми бачимо, пробиває по воротах Бернда Лена, хоча має претензії, що ніхто не відкривався під нього. І тому він був вимушений бити по воротах в ближній кут і влучив в сітку із зовнішнього боку. Ще до перерви німці змогли забити третій м'яч. Кіміх навішує на лінію вратарського майданчика і ідеальним ударом Маріо Гоміс, форвард Вольсбурга. 31-річний Маріо Гоміс забиває третій гол німецької команди. Камран Агаєв, голкіпер збірної Азербайджану, нічого не зміг зробити з цим ударом, цією траєкторією. Досвідчений Маріо Гоміс все розрахував. І попри те, що захисник притримував, відверто кажучи, Гоміса, це не завадило йому забити, виграти повітря і забити третій м'яч німецької збірної. Німці продовжили свій суттєвий тиск і по перерві.
Але наступного голу довелося чекати майже весь тайм. Хоча моменти були, були удари, принаймні, як зараз, наприклад, Томас Мюллер пробиває і Камран Агаєв м'яч забирає. Шурле отримав передачу і потужним пострілом намагався оформити свій дубель, але цього разу відчайдушно захист кидається під удар Андреа Шурле. І якраз вдвох два захисники в цьому епізоді, Хусейнов і Мізамбеков, накривають удар Андреа Шурле. Месут Озіл з'явився, він не грав у старті. Месут Озіл вийшов на заміну і взяв участь в комбінації з завершенням Хідіре, але удар в опорного хава німецької збірної прийшовся у воротаря Агаєва. Під завісу матчу вже повністю гра проходила на половині поля Азербайджану. Функціональна збірна Німеччини прекрасна, готова, краще готова за Азербайджан. І на 81-й хвилині матчу Шурле все ж таки оформлює друге взяття воріт і оформлює дубль. Шурле, який відкрив рахунок на 19-й хвилині і закрив його на 81-й. Після передачі Гектора, це другий гольовий пас Гектор і вперше асистував саме, коли забивав Шурле, і зараз крайній захисник точно веде на Шурле. І тут якраз три захисники одразу кинулися. Двоє зустрічали, один страхував, кинулися на Гектора. І Гектор скористався якраз цією похибкою оборони, віддав точно в ноги на Шурле, і який холоднокровно розіграв комбінацію, завершив цю комбінацію четвертим голом збірної Німеччини. Таким чином німці виграють перше коло без проблем, виграють 5 матчів з 5, але вперше в цьому відборі пропускають сьогодні якраз від Дмитра Назарова. А цілком, безперечно, статистика і показники Німеччини вражають, які посилюють свої позиції на першій сходинці у своїй групі. Що стосується Азербайджану, то команда залишається в боротьбі за другу позицію.